Вже тепер ми помремо всі з голоду. Не бійсь, до смерті ще далеко. А знаєте, я чув, що можна жити любісінько травою і старості діждатись. Адже ж он живиться травою. Буйвіл, кінь, коза. Коли ми хліб увесь їмо, гайда усі на пашу. Ну ти, не смійсь. Пасися сам, коли не маєш чим трави на скупті. А нам Бог дав, крім рота, руки. Ай, чого ви завелись? Скажіть ви краще, хіба трава людині не завадить? Дарма. Привикнути до всього можна. А вже ж. Як звикне буде жити? Ми на зиму. На горнім горі сіна. Що? І зимувати тут? Та ми ж померзнемо. Хати збудуємо. А чим палити? Навколо ліс палити є чим. Я не про те кажу. Вогню ми де дістанемо? Коли б вогонь у нас був, ми, може, б стежки й не згубили. У лісі живемо, у лісі заблудились. Пішли вночі. В цім лісі завжди ніч, вночі й вдень. Ні, ні, в цім лісі жить не можна. Дорогу треба нам шукати. Еге, піди та пошукай. Шукали ми доволі. Аж ноги покололи. Я щоку розідрав. А в мене брата задавив ведмідь. Піди та пошукай ведмедя. Спитай у нього. Може, знає він, де простяглась дорога. Куди йому питати ведмедя? Він борсука злякався вчора. Я не злякався. Мені здалося, вовк рушиться в куща. Так ти б його за хвіст. Зідрав би з його шкуру, ти було б прикрити з чим. А то поглянь, яка сорочка на тобі. Уся в дірках. Тому його і дівчина не любить. Це я? Так він же ще малий. Йому про це й гадати рано. І досі він за мамою сумує. Я чув, якраз вночі він кликав: «Мамо! Мамо!» Хлоп! Позмолились! Чого сміятись? І що ви смішного в словах його знайшли? Коли піти та пошукати,
то, може, і знайшлась дорога. Вона ж десь є, напевно. Диви, яка знайшлася оборона. Ти свині з ним була, не пасла. Це з тим, що Борсука злякався. У його батька не було свиней. У його батько був кобзар. Так він водив за руку батька. Смійтесь, ваш сміх мене минає. Серце добре, як в дитини. Жалко. Правда, дітей жаліти тільки можна. Я іншого люблю. Мій молодий на цілий хутір швець. Усі до його йдуть. А ти? Ти що б мені зробив? Ти так, як вітер. Сьогодні тут, а завтра там. Всі люди на роботі. А ти? Сидиш собі та граєш на сопілку. Неправду я кажу? Так. Так, боротись я не вмію. І не дало мені життя у руки зброї. Я слабкий. Я найслабший від усіх. Ти плачеш? Годі. Ну, дай, маленький мій, тобі я слізоньки утру. Ну, веселіший став? Ну, заспокойся. Не всім орлами бути. Орлами будь. Сидіти з швайкою і шкуру колупать. Невже це єсть літання попід небом? Він не літає, він латає. Роботою він дужий. Кому потрібно те, що він там щось латає? Тому для кого він латає? А той, кому потрібен? Гробакам. Орел. Орли літають над землею. Орли з-під хмар клекочуть, іначе дзвоном клекотом до себе кличуть. Одних з землі здіймають, другим запалюють серця, на третіх жах наводять. Твій швець не був ніколи в небі. Твій швець нікого не здіймав з землі угору, нікого й не кликав. Навіщо кликати йому, коли до його йдуть самі у хату люди? Пролет у небі, я кажу, у хаті ж ніде й крил розправить. Зате сидіти є де. Тепло, тихо, громи там не гремлять і блискавки не палять. Я не боюсь небес, мої відкриті груди. Зате землі боїшся. Тебе пригадуєш, за щось ударив хлопець? Ударив раз і другий. А ти, замість того, щоб тут його схопити, стоїш собі і червонієш. А далі сльози, брись, кап-кап. До тину ти припав і плачеш. Ет, коли б могла ти глянуть в душу, яке там пекло.
оскільки всі оці, що завжди сплять, накидали каміння в неї. От чом я не такий міцний душею, як вони? У їх душа, як кремінь, б'є шкрицею по ній, а з неї іскри лються. Їм очі зав'яжи на цілий рік, вони мовчатимуть, аби їм хліб було дістати можна вільною рукою. Удар їх батогом, вони не закричать від гніву. У очі плюнь і дай їм шелях, вони тобі устами припадуть до рук. Вони міцні, душа їх кремінь, а я слабкий. Мене стрілою рани навіть погляд злий. Ну що ж, терпи. Не всім же будь міцними. Єсть камінь, єсть вода. Так, єсть камінь, єсть вода. І справді, всі як камені лежать. Не дивиться їм грізно в очі завтра. Наїлись хліба, ну і досить, а завтра кору гристимуть, а там траву. Я спати йду. Лягай лише не ти, а то ти спати заважаєш. У день сміються з тебе, то ти мовчиш, а вночі всі заснуть своя для тебе воля. Лягай. Ми знаємо і так, що в тебе без кісток язик. Я спати не піду, не ляжу, вже світає. А що таке? Ти досі не лягав. Балакав з дівкою. Я чув був всю розмову. Я чув був, що орел наш клекотав. Ти знаєш, він орлом назвався дівці. Ти молодий, мовляй, що швець, а я орел крила. Та ну, коли ми старим станем ранком, я розповім тобі про його матір. Вона зимою ходила боса. Тому то він не любить так шивців. Іду шукати дорогу. О, дурень, гляди, там ще ведмідь тебе піймає. Та він злякається. Злякався ж бурсука, він вернеться через хвилину. Ні, не вернусь. Про що говорите? Що сталося вночі? Та ось, іде шукати дорогу. А, від розуму не піде. Та що вам, хай іде. Наколи ногу на колючку, прискочи зайцем дітям на утіху. Я не знайшов, що не вернуся. Знайти я мушу, душа болить. Я більше тут не можу жити, тут можна одуріти. Ти справді йдеш? Лягав би та заснув, а то всю ніч не спав, з дівчатами балакав. Ні, справді ти йдеш? А як наколиш ноги? Що? Він пішов. Я думала, жартує. Ще пропаде. Аго! Вернись! Ну! Пішов? Хіба пішов? А то ж! Навіщо ж випустили? А як же ти не пустиш? Ще згине. А шкода, нікому зла він не робив. Всі молоді гарячі. Я колись хотів іти шукати дорогу. Вже й чоботи озум. Чому ж ти не пішов? Та так зробилося одразу. Страшно. Я не догнав його. Гілля прокляте не пустило. Коли було б вініш, кривавий слід мене б довів до нього. Десь пахла кров, а де не зміг я розібрати. Чого б ти не схотів? Як би було тут витко? На що б тоді шукати дорогу? На що? Щоб вийти з лісу!
тропа тут певно єсть. Не може бути, щоб люди тут ніколи не блукали. Звичайно, тут не диво заблудити. А що, як він дорогу знайде? Ти думаєш, той дурень? Чого він дурень? Не був він з роду дурним. Ну, не кажи цього. Він з посміху ніколи не виходив. Багато треба людям, щоб сміятись. Піти не так, як хочуть люди. Або зробити не так, як роблять всі, то сміять тебе готові. А звісно, люди людьми. Мені здається, найде він дорогу. Чого тобі здається? Ходилося без його. Мені здається, він ніколи б не пішов, коли б не знав, що тут десь близько стежка. Мені здається, він шукав її давно вже і знайшов. Коли б на землю він дивився, то може б і знайшов. А то він дивиться угору, збирається усе летіти. А крил немає. Малого не стає, от шкода. Малого! Подумаєш, і не злякав спіти у нетрі. А божусь, що він стоїть десь за кущем. І всі нашу розмову слухав. Звичайно, в ліс злякається піти. Злякався, каже, вчора бурсука. Чи найде він дорогу, а чи ні? А тут не можна довше жити. Ого! Дивись, який знайшовся пан! Молив би, Господи, що він створив тебе людиною. І ти сидиш між нами! А не вартуєш псом майно або що. А це хіба життя? Хіба я про таке життя раніше марив? Чого ти в дідька забажав? І я про інше марила. І я! І я! Це не життя, а прокляття. Тюрма якась. Печера! Тихо! Що це кричить? Де? Ще та тихше! Я не чую! Та все тобі почулось. І я мовчу. Це він кричить. Їй Богу, він нас знайти не може. А може він попався ведмедю в лапу та кричить, рятуйте! Він нас шукає! Піти б йому назустріч. Піймав він може що. Не донесе, не вдержи. Ходімо ближче. А. Ну от іще й ти. Його ніхто не посилав. Хай сам же й шукає. А де ви? Сюди до мене! До нього! Ви чуєте, він кличе нас! І як його вовки не з'їли! І не злякався, відважний! Він, може, порося піймав! Та рота затулив йому, щоб свині не почули! Брати мої! Вставайте! А що таке? Що сталося, каже мерщій? Вставайте! Вставайте всі! Ні, всі вставайте! Ти кажи, ми лежачи почуєм. Занадто ти ще молодий, щоб нам старим ставати. Ага. Не стану я казати, поки не встануть всі. Не стану! Дивись, який гарячий, божевільний. Давайте встанемо, га, встанемо. Доведеться. А що, хіба нам важко? Брати мої, я радість вам приніс велику, я радість вам приніс. Сам Бог навів мене, брати мої, на стежку. На що? На стежку? Не може бути! Ми скрізь тут навкруги шукали. Ми всі шукали і не знайшли. Хто з вас шукав? Ось я шукав. І я. Та ти хіба шукав? Та ти ж далеко не ходив. За кущ пішов постояв, а зараз кажу, що шукав. Та й ніколи не те, що пішов. І ти далеко не ходив. Ти навіть під кущем застув. Я встав, мовляв, якесь там диво сталося.
Кілком убили звіра, бо козу піймали от тенета. І я чекала дива. І я. Брати мої, тропа з цього страшного лісу, де вічна ніч стоїть. Вона веде у день рожевий. Вона веде до сонця. Брати мої, до сонця. Сусідко, бачила ти сонце? Ні, але мені казали, що сонце є. А я вісні його угледів раз колись. А я розліз на дерево високе, а вітер як хитне гілля дерев, мені у очі так і вдарив промінь. Я, може, би осліп. Так баба чимсь мені присипала обидва ока, і все пройшло. Що кажеш ти? Я бачив сонце і дивився на його. Очам воно дає єдину втіху. Ходімо ж ми назустріч джерелу утіх. Ти сам іди, а ми і тут цей вік як-небудь доживем. Ага, на те й живем, щоб вік дожити. До сонця кличеш ти, для нас дорога це далека. А от як з лісу вийдеш ти і день ясний угледиш, вернись до нас та й нам розкажеш, а то ми чуємо день та день, а де він? Нам ніхто не каже. Брати мої, зоря зійшла над нами! Яка зоря? Він божевільний зовсім. Ніякої зорі. Я не бачу. І я. І я. Заблисла нам мета в тумані. З метою жить, не те, що без мети. Мета знімає з плеч вагу велику. І крила нам легкі дає. Сліпі з метою йдуть, як зрячі. Постійте! А чому це він усе говорить? Тут старші є від його. Нехай! Нехай! Слова його, як в струмінь лються. Вони дають якусь надію. Вони на серце падають. Вони знімають гніт з душі. Мені не мов би. Легше стало. І мені. Я вас поведу до світлої мети. Тропа веде до неї. Що тут тропа лежить, про це я знав ще змалку. Мені казав один мандрівець, що той, хто вперше йшов по ній, щоб не згубить її, ішов і сіяв мак червоний. І я дві квітки сам знайшов. Знайшов? А ти квітки нам покажи. Про мак давно ми чули. Ти б нам квітки приніс та показав, щоб ми могли пойняти віру. Про мак, звичайно, всі ми чули. То та тропа хіба лежить в долині? Вона ж по горах в'ється. То може та тропа й на гори вийде? А може й та? Ти мак нам покажи. Ти мак нам покажи. Ось мак. Я заховав його на грудях. Дивіться, мак! Їй-богу, мак! Справді мак! Або я сплю, або квітки я бачу! А дай, як на лую! Постійно всім же зразу! Який великий! Який червоний! Як кров! Як кров? Як кров? Та це не мак! Це кров його! І пахне кров'ю! Це та тропа!
це та тропа! Погляньте, квіти свіжі! Мені здається, що вони зів'ялі. Свіжі! Свіжі! Живі, живі! Ми бігем з лавки! Ми вийдем з лісу! Ми вкладем рано! Ми вкладем сонце! Ми вкладем сонце! Ми вийдем з лісу! А що це ви? Куди йти? Хіба забули ви, як важко йти, як страшно? Я поведу вас! Я йтиму перший! Ви візьмете кілки, а я розкрию груди вільними руками. Терни колючі буду розгортати. Там день, блискучий день я бачу. І ви всі мене не зможете спинити. Я вже стара і вже гаразд не бачу. Він справді дуже молодий. Погляньте, як у його очі блискають, неначе вовка. Якою міцю дихають слова. Він не злякається. Розбийте груди і серце, викиньте моє голодним псам, коли я світла дня не вгледжу. Коли злякались ви, я сам піду з надією за руку. Це ж, здається, той, що раз колись злякався борсука. Ночі, ти знаєш, там багато. Хіба не бачив ти, коли він сам пішов у нетрі? А перед цим хіба не чув ведмежого дереву? Хай грім мене ударить, я впаду без крику. Хай ляжуть на тропі, я перейду по їхніх спинах, я не боюсь нічого. Який він сміливий. Який відважний. А може це не він? А може це другий? Це ти? Твій вид? І голос? А дай я гляну в очі, ти не плачеш? Хто? Він заплаче. Тобі приснилось, може? Ні, ні. Я бачила сама, як він вночі сьогодні плакав. Запорошив він, може, око? Так, око запорошив. Ні, упала, може, з гілки вранішня роса. Роса, звичайно, впала. То так мені здалося? Ти не плакав? Коли б міг я плакати, облагати вас слізьми покинуть ліс великий, я плакав би. О, як він любить нас! Як жалує він нас. Він справді ту тропу знайшов, що вдень виводить з лісу. Я в казку вас веду, брати мої. У казку. Там день, там сонце золоте. Так він веде нас в казку. А ти не чув? Він нас веде в казку. Мені колись сказали, що в казці тій живуть крилаті люди. По двоє крил у кожного і навіть у дитину. Я... дуже хочу вгледіть казку. А я останусь тут. Та ви усі хіба йдете? Не знаю. Я йду. І я. І я. Я ні за що тут не лишуся. І я. І я. Що, стара? То може ми помало підемо за ними? А що ж, подибаєм. На старість, може, сонце вгледим. Так. То усі йдемо. Усі! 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 Світає. То ранку чистого пробив скрізь хмари листу усміх дивний. І нас стріваючи вітає. Привіт тобі, прекрасний ранку. За всіх братів прийми від мене привітання. А ви? Вже на ногах! Ви вже готові йти за мною! Я бачу, все лахміття ви забрали! Покиньте все! Нас ждуть там оксамити! Оксамити? Покинь! Покиньте! Ні! Краще все давайте вкупу зложимо. Коли б, не дай нам Боже, не дійшли,
Повернемось назад і розберемо, хто що зоставив. Чого ми вернемось? Куліс вертати знову? Ти божевільний. А може він сказав правду? А може і так? Спитай у нього. Скажи, невже ми можемо сюди вернутись знову? Хто в казку ішов хоча б во сні солодким, той в ліс уже не вернеться ніколи. Для того ліс труною, пеклом здасться. Немов орел прикутий до землі, той в небо буде рватись доти, аж доки серце не порве. Брати мої, я вас веду у казку. Усі, усі за мною! Подружжям відпочити. І нам звелів спочити і підождати, поки надійдуть всі. Невже ми будемо усіх чекати? Їх сотні, тисячі, вони на милі розтяглись. Каліг же нам за рік не дочекатись. Звичайно, ні. Та ми не будемо їх ждати. Вони і так дорогу знайдуть, ми ж слід лишаємо за собою. Як би спитати в нього, як він гадає про каліг? Не заважай йому, сидіть та спочивати. Він цілу ніч ламав гущавину проклятих нетрів. Він сам ходив туди, куди із нас ні один не пішов. То може він і не вітри, і дерево зламав. Це не по людській силі. А ти хіба у його силу міряв? Я сам своїми вухами сьогодні чув, як щось у лісі затріщало. Здавалося, зірвались тисячі яких звірів і понеслись, злякавшись в небі. То він зламав, я в тому певна. Я це й раніше знав. Невже зламав такого дуба? Яка ж його сила? Він демон. Він пророк. Він був, я певна, в тому був у касті. Щоб так дорогу знати, то треба бути вже не раз у ній. Казав про неї раніше. Невже він з казки? Тоді чому він крил не має? У касті ж всі крилаті. А ти хіба дивився? Чи є у нього крила? Якби він сам хотів побути в касті, то може б він давно вже і полетів.
але він хоче всіх нас вивести із лісу. А ось тепер чомусь не бачу я тропи. Не бачиш? Я як же так? Ану приглянься краще. Хоч оку виколи, не бачу. Та невже тобі не видко, що на ній трава хоч і росте, а ніби чимсь прибита? Але ще праворуч і ліворуч трава прибита. Чому ти думаєш, що сарни не могли ходити тут і пастись? Ось він іде. Ми можемо його спитати самого. На що питати? Ні ліворуч, ні праворуч не вів він нас ніколи. А все ж спитай його, спитати можна. Спитати можна. На що питати? На що питати? Хіба не знає він, куди веде нас? Я не казав цього, я не казав. Звичайно, турбувати не варто. От я тепер вже виразно дорогу бачу. Так-так, вона йде, онон куди, аж он де зникає. А ти ж казав, що сарни походили. Я не казав цього, я не казав. То вам почулось. Якась година пройде, і майже всі зберуться тут до гурту. Тоді розкажете, що з ким в дорозі сталося, хто був відважніший від других, хто духом падав. Умерлих словом щирим пам'яним, без смутку довго і зайвих сліз. Не нам, мої соколи, плакать і віддавати себе під дощ безсилих сліз. Хай ті старі, що ззаду йдуть за нами, на цілий ліс голосять. Для їх в житті нічого не зосталося, крім жалю. А ми... Ми будемо йти вперед. І грудьми дужими дорогу пробивати. Для себе, для онуків. Вони хиліть голів журливо, угледівши на стежці труп. Труп брата або друга. Де жертви, там і перемога. О, Боже мій! Із лісу, що давив нас, що небо чисте застилав, ми вийдемо наостанку. Ми вгледимо блакить небесну. Ми вгледимо проміння сонця. Надивимось на світ Господнє. Життю всю душу віддамо, як солодко віддати душу. Як радісно умерти в щасті, як радісно згоріти в ньому. О, радісно, сказав ти правду. Коли у тебе сил зостануться краплини, візьми і кинь в них іскри серця. Нехай горять. Огонь тобі осяє цілий світ. Зогріє усе в душі твої холодній. І ти на мить одну таке зазнаєш щастя, якого ти не міг зазнати за все життя своє, нудне і сіре. Правда. Правда? Правда. Я горю. І я горю. І я горю. Душа моя, що мерзла у холоді життя, немов оттала. Із-під снігів її пробились трави. В моїй душі квітки неначе розцвіли. В моїй пташки защебетали. А у моїй замаяли, мов крила. От я йду, а в грудях щось літає. Я серце думала, прислухалась, не серце. На силу здогадалась. Згоріть в житті єдине щастя. І всі ми горимо, як факели вогнянь. Погляньте навкруги. Хіба не бачите, що стало вже ясніше? Що ніч страшна, боїться нас і гине. То наші душі і серця горять і ніч осяють собою. Хай з нас хто-небудь догорить і згасне, йому позаздрить небо, бо він згорить щасливий. І умираючи, і догоряючи, він буде знати, що, може, через рік в цім лісі хтось, блукаючи, огледе труп його затлілий і скрикне радісно: «О, брате мій!» Ти йшов на те, щоб у вогні згоріти. Ти йшов на те, щоб влити віру в мене. Сказати, що і ти йшов. Що тут, де ти погас, лежить дорога з лісу, о, брате мій!
Ти не погас. Ти і тепер гориш, як стовп вогняний. Ти і тепер показуєш дорогу, о, брате мій. Прийми ж уклін від мене. Нехай ім'я твоє не сходи з уст людських вовіки. Так скаже той, хто заблудив у лісі. Так скаже той, хто стратив віру і знайшов. Брати мої, хто келих чистого життя не розливав по волі, а випив зразу, хоч навіть і упав, той не умре вовіки, той все віддав життю, що міг віддати. Він знає все. Він бачить все. Він пророк. З ним Бог говорить. Він буде в касті королем. Він, може, і є король, а тільки зняв корону. Прекрасний мій улюблений, дозволь мені надіти на голову твою вінок з червоних маків. Нечутно я ходила за тобою і мак збирала в травах. Він так горить, як кров твоя вогняна. Я вам казав, що він король. А я давно корову в нього запримітив. Вона з живих квіток. Не з золота, не з срібла, не з каменю морського. Гарно гляньте, він в короні. Над нами. Заблисла нам мета. А ще недавно так ми сном глибоким спали. І вірити не вірили в ніщо. Життя було для нас повільне умирання. Родились ми на те, щоб в той же день почати умирати. Тепер же будем жить на те, щоб жить. Тепер горіть на те, щоб душа розгорітись. Яке велике щастя! Учителю, що нам робити?
Ось жінка плаче. Її дитина захворіла і умерла. Нічим ми тепер розважити не можемо. Я найдорожче втратила в житті. Я втратила свою дитину! Мені нічого більш не треба! Моя душа завітно мучилась украй. І смерть була б для неї сном солодким, аж Бог мені утіху чисту дав. Він дав мені синочка. Для його і пішла я за тобою. Я думала, піду понесу дитя своє під чисте небо. Нехай угледе світи сонце, любила я. І не злякалася ні терну, ні дороги. Йому найбільше я хотіла дати, я втратила його в дорозі. Тут поправ. Щось ніби в голову вп'ялося кігтя. То, мабуть, тер. Найбільше він до маху підійшов. Я бачив лист терновий у короні. Терновий лист? Навіщо терен здався? Поранити колючки можуть. Щоб квіти не зів'яли. Він король. Він пророк. З ним Бог говорить. Він нас веде у казку. Утішся, мати. Не ти одна. Ми всі його згубили. Його ми всі дорозі в жертву принесли. Ти ж втратила найбільше, ти в жертву принесла єдину втіху. Чолом тобі від нас. Прийми ти, мати страдниці, від нас уклін найнижчий. Брати мої, раз діти помирають, то ми вже близько біля казки. Ось ще ясніше стане, а там і сонце заблищить. І задзвенять пісні вітання. Брати мої, утіште матір хвору. Візьміть її під руки і ведіть, утіште її сестри. Тепер пов'ється стежка вгору, далека путь, закидана камінням. Немов хтось не хотів, щоб люди йшли у світле царство дня, і по дорозі скрізь розкидав гострий камінь. Але угору. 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 В царство дня. Угору, браття. Аж там десь на верхів'ї ми сядем відпочити. І відти вгледимо на сотні миль цей ліс великий. Побачимо, в яким напрямку йшли ми. І де раніше блудили без дороги. Не кожен з вас угледіть зможе, але я тим вкажу. На сотні миль у мене бачать очі. На сотні миль у його очі бачать. На сотні? Крізь ліс у його очі бачать. Який би ліс густий не був. Горять у його очі. Горять. Страшні вони, мов стріли ранять. Вчора тигр вже хотів накинутись на його, а він блиснув очима, і звір, як ранений, поповз у корчах в нетрі. Я бачив, як очима він сьогодні барса прикував. До ніг його припав страшенний барс, і так лежав хвилину, мов зомлілий. Угледіть казку, зможе той, хто духом зробиться міцний, як криця. Злякатися, упасти в кручу і розбитись. Невже в дорозі нам ще круче будуть? Отак, моя дитино. Великі кручі, і яри, і камені нас ждуть.
страшні потоки ми зустрінемо. Я перший перейду потік. А як потонеш? Як потону? Життям своїм життя другого урятую. Брати мої, де жертви, там і перемога. І всі ви знаєте, що нас чекають жертви. Ми знаємо! Ми всі на їх готові. Гаряча кров зігріє нас в дорозі. Гаряча кров напоє нас в дорозі. Гаряча кров в собі відіб'є нам проміння каски. Гаряча кров, брати мої орли, посіє мак на пройденій тропі. Той мак до віку не зів'яне. І кожен, хто піти захоче в каску, ітиме доти, аж доки цвіту стане. Я вірю вам. Я вірю в вашу силу. Коли ж її у вас не стане, іти не зможете ви далі, скажіть мені. Я гори розстелю, і ви по-рівному за мною підете тоді. Він гори нам розстелить. Ми гір не боїмось. Несуть нас крила. Брати мої, за мною ж! Вище! Далі! Крейди, ти утомився? Занедужав? Ні. Ні, я довго думав. А. Думки ж вампіри. Із мозку смокчуть кров. І через те і вид блідий у мене може. Недавно я боровся з ведмедем. Єдина мить я лежав би на землі розірваний на шматті. Єдина мить. Я поборов ведмедя, але єдина мить. І можеш думати, що він би міг тебе роздерти? Все може бути. Ех,
Що ти кажеш? Що ти кажеш? Мене твої слова косою підтинають. Тебе ніхто не подолає. Отак ніхто. Скажи мені. Скажи. Я так тебе питаю. Скажи, ну як тобі здається? Коли ми вийдемо з лісу? Коли ми вгледемо казку? 13 днів ми пущимо йдемо, а ліс не рідше. Коли ми вийдемо з лісу? У мене ти питаєш? У тебе? Так, у тебе. Скажи, ну як тобі здається? А ти? А ти хіба не знаєш? Я. Знаю я. Я знаю, ну а ти? Нащо тобі мене питати? Раніше ти не питав нікого. Ти і Вівна саме йшли і вірили тобі. А ти тепер не віриш? Я не кажу цього. Але мені немов хтось камінь положив на плечі. Я далі йти не можу. Я падаю, я впаду. Я ляжу, я стомився. О, брате мій, устань і вір. Не зайде сонце ще за гори, як ми угледим казку. Сьогодні будемо в казці. Сьогодні. Ні, я полежу трохи. Я стомився. Ми вчора тут були, це дерево я бачив. Що ти сказав? Нічого. То так я сам собі. Так важко. Я засну. Коли ви будете йти, мене лишіть. Я мушу трохи відпочити. Я вас догнати встигну. А ти, мій Соколе, мене чекаєш? Яка я рада? Вона все мене питала, чому в рівні з тобою йти не може. Чого ти так замислився? Іначе засмутився. Я змучився. Ішов, боровся, я подумав. Ти змучився? Ти змучився? Скажи мені, скажи мені, учора тут ми не були? Дрижить його голос. Чого цей голос так дрижить? Ти, може, хворий? Учора тут ми не були? Ти, може, був, а я сюди прийшла сьогодні тільки. Ти дерева цього не бачила ніколи? Не бачила ніколи. Значить, так мені здалося, ми далі йдемо. А ти думав, що не далі? Ні, я так і думав. І думав так, що далі. У мене він питав, чи скоро ми у казку дійдемо. Слова його мене як стріли підтяли. Я з місця встати не можу. Питав? Хіба не знаєш? Ти заблудив, ти збився з дороги. А де його корона? Корона де? Не знаю, я, може, в нетрях загубив її. Він загубив корону. А я її не пам'ятаю. Скажи, коли ми були в казці? Ти ж був, ти ж знаєш. Так, був. Я знаю. Ну так кажи, чого ж мовчиш? Мені здається... Ви чуєте, як його дрижить голос? Ви бачите, як у нього жахливо бігають очі? Він не знає, йому здається! Мені здається, що сьогодні буде. Скажи, коли ми будемо в казці? Принаймні, мені здається, що сьогодні. Йому здавалося раніше! Хто смів тут зараз засміятись? Чий голос тут мені над вухом продзвенів? Комар чи що хотів мене злякати сміхом? Я грому не боюсь, ти чуєш? І смерть останній мій тріумф на світі. Я не казав нічого. То ти спитав у мене, чи скоро ми у казку дійдемо? Я відповів тобі, що я не знаю. Хіба я можу знати? Я йду і сам не знаю, як йду. Мене несуть, немов великі крила. Я нічого не казала. Твій голос задрижав, я усміхнулась на самохідь. Не несеш ти жертву Богові, не лишить усміхатись. Вона усміхнулась мимоволі. Прости їй. Йдуть, надходять.
Ходім на зустріч їм. Ми їм розкажемо те, що чули. А ти? Останешся? Я? Останусь! Хто засміявся? Ніхто. То так тобі почулось? Ні. Я чув, що хтось сміявся злорадно. То так тобі, Соколе, мій почулось. Ти зітхаєш. Ну, заспокойся. Ну, усміхнись. Ну, глянь мені в очі. А може, ти того сумуєш, що загубив свою корону? Не сумуй. Я знов сплету тобі вінок із маку. Ти знаєш, що мені здалося? Мені здалося, що ми йдемо. Йдемо вперед. І знов вертаємось туди, звідкіль вийшли. Ні. Ні, зовсім не те мені здалося. Мені здалося, що я себе дурманом опоїв. Ні, знов не те. Немов усі, що йдуть за мною, не йдуть. Немов усі сміються тільки з мене. О, мій улюблений, хто сміє насміхатись? Ні, я не те хотів сказати. Мені здалося, що вся юрба йде за мною, щоб подивитися на мене, як на чудо. І це не так. І це не так. Ну, зрозумій, мені здалося, що я лежу і сплю. Мені ж якийсь солодкий сниться сон. І ось тепер... Ось тепер мені усе єдиним сном здається. Я й досі не сплела вінка тобі. Ламаються квістки, пелюстки облітають, а стебла все ламаються. Це справді сон солодкий. Невже б то я слабий? Найслабший від усіх міг повести усю юрбу із лісу. Невже б я зміг? Я перший зміг іти і розривати терни колючі. Невже б я зміг, як стрілами очима ранити і тигра і лева? Не вірю я це сон усе. Не знаю, може і не сон, а тільки я слабкий, найслабший. Ти плачеш? Плачеш? У тебе сльози? Ні, ні, це так. Устань і вислухай мене. Я, може, більш цього ніколи вже казати не стану. Ти вів юрбу, ти розривав кущі тернові, ти з левами поводився як із псами. Ти вів нас в світлу казку, ти нам пророкував, і ми в словах твоїх пророчок у той же впевнювались день. Ти був найдужчий від усіх, ти не боявся ні грому, ні вітрів. І блискавки без сил опадали, б'ючись об мідь грудей твоїх нелюдських. Я більш нічого не скажу. Я йду на зустріч з сестрам і братам. Вони вітають ранок. Ранок! Ти засвітив його, а сам без силу погасаєш. Нам сказали, що ти не знаєш, куди йти. Нам сказали, що ти згубив корону. Ми знайшли. Нам сказали, що королем не був ти з роду. Нам сказали, що ми не вийдемо з лісу. Хто вам сказав? Хай вийдуть і ще раз скажуть. Я не казав. Не я,
І я хоч забажусь, я слова не казала. Хто смів казати? В той ранок чистий, коли ось-ось ми вгледим браму казки. Хто смів цей ранок затуманить? Я вам знайшов дорогу. Я вів вас в казку світу. Я вів вас з ночі в день. І ось, коли пройшли ми сотні миль, коли от-от ми війдем в казку, коли я весь в крові і ранах вип. Смієтесь? Брати мої, брати мої, брати. У мене сльози. Він плаче. Він плаче. Він плаче. Так ви не люди, а страховища якісь. Я вас боюсь. Він нас боїться, ми йшли за ним. Пішов, знаємо, я не йшов. Вія! Вія! Так ви не йшли за Наймі. Я вас не вірю, я божевільний! А ти думаєш, я ти досі йшли? Ха-ха, король! А ти досі думаєш, що ти король? Хто думає? А де ж не ми? А де ж не ми? Так ви не йшли за мною, я вас не вів ні буде! Ти ще питаєшся? Та годі з ним балакати! Назад! Рушаймо на домівку! Ходімо на простець! Ось я дорогу знаю! Ні, краще я! Давайте я попереду піду! За пів години доведу вас! Ось він нехай попереду йде! Ось він! Дівчина. Чого ти тут?
І як могла зайти в такі ти нетрі? Була тут на узлісі, коли твій стогін чую. От я і пішла на голос. Була ти на узлісі? Ти кажеш на узлісі? Що ти кажеш? Із казки я прийшла, щоб тут зірвати папороть розквітлу. Тут на узлісі щодня розквітлу папороть знаходять. А іноді цвіте їх сила, тоді весь ліс здається в золотім вінку. Тут казка, кажеш ти? За лісом зараз казка. Тут ліс кінчається? Кінчається тут, зараз. За лісом сонце? У казці завжди сонце. Сонце? Не вірю я. Ти привид. Ось глянь, я гілку відхилю, і ти дорогу глядиш. Так я їх добре в казку вів. Ми швидко будемо в казці. Люди! Люди! Брати мої! Я вас довів! Ще 2-3 кроки! Люди! Люди! Твого вже голосу ніхто почуть не зможе.